Всім привіт! Моє ім'я Вікторія, і я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Вперше в цьому році в мене вийде таке окреме відео про покупки особисті. Більшість свої в мене на каналі виходять відео про покупки для магазину. А свої особисті покупки я показую влогових відео за місяць. Але так як в цьому місяці, точніше в минулому вже місяці, тому що, скоріш за все, це відео вийшло вже в жовтні, ви його бачите. Але буду показувати вам покупки за вересень і покупки з виставки Handmade Expo. Вдалося мені в цьому році відвідати виставку, яка проходила з 26, якщо не помиляюся, по 28 вересня. Я була на висвітці в перший день, і виставка мені дуже сподобалась, було дуже багато виробників, дуже багато різноманітних гарних робіт, новинок, так, і, якщо чесно, настільки багато вражень було, що навіть потім, після виставки, вже я бачила, там дівчатка щось в сторіс викладали, так, і були, наприклад, от я чомусь не побачила стенду Нової Слободи. Я дуже жалкую, що я не знаю, якими шляхами я там ходила на ті виставки, чому я не побачила їхній стенд. Потім дівчатка, мої подружки, на наступний день ходили, казали, гарні в них відшиви були і купляли собі набори в них. На жаль, я не побачила, ще не побачила, ну, кажуть, там був не окремо прям стенд торгової марки Вірена, а був представлений як продукція їхня, так, на одному із стендів. Я там також чомусь не знаю, куди я дивилась, що я не бачила їхніх наборів, хоча в мене є деякі хочушки з їхніх продукції, я би залюбки щось придбала. Так, загалом, давайте, мабуть, так, спочатку я покажу зараз так, щось у нас тут за муха залетіла. Сподіваюсь, вам в кадрі не видно. Тут літає зірка, хоче потрапити в кадр також знятися. Перше покажу вам, мабуть, зараз покупки і подарунки від моїх подружок з Handmade Expo, так? А потім покажу свої покупки, просто яке я щось там купувала. Так, ну давайте почнемо, мабуть, з подарунків. Це, як то кажуть, найголовніше, найцінніше, найприємніше, що може бути. Так, і перший подаруночок, який я отримала, це була ось така неймовірно гарна рамочка. Давайте, мабуть, я зараз розпакую. Я її не розпаковувала, тому що я так і хочу зберігати її в цій плівці, щоб її не зіпсувати, тому що прямо зараз я ще не придумала, який дизайн я хочу сюди оформити. Це мені подарувала Лілічка. І, ну, так би мовити, вона підбирала рамочки таких розмірів для того, щоб Мілхіл сюди підійде. У мене дуже багато наборів від Мілхіл, треба передивитися, що сюди по кольоровій гамі підійде, і оформити. У мене, до речі, вишитий ось такий набір, є. Зараз я вам покажу. Ну, це не для мене набір, це я своїй подружці купила, вона попросила. У мене є такий набір, можу його оформити. У мене вишита робота. До речі, мені здається, от буде дуже гарно, так? Як ви вважаєте? Я думаю, по кольору взагалі ідеально підходить. Чудово. Навіть нічого вже вишивати не треба, вже вишито. Тож, ось така неймовірно гарна рамочка в мене є. Лілічка дівчаткам також ще подарувала такі рамочки, але інших кольорів, так, знаєте, цікавенько було роздивлятися їх. Дуже гарна якість. Як бачите, це ось ця фірма. Я нещодавно в відео про українських виробників розповідала про цей профіль. Розказувала там, показувала, що у них і круглі рамочки є, і ось такі. І от Лілічка, вона каже, наче не в моєму відео побачила цього виробника, а просто вже про них знала і це в них замовила. Ну, класно, так, знаєте, що я тепер можу подивитись на ці рамочки вживу, потримати їх в руках. Так, наступне, що я отримала подарунок, це від Улянки. Звичайно ж, її неймовірні наборчики. Це ось така гарнюня дівчинка сонячна з соняхами. Це останні Улянкині новинки. Ось така красуня. В неї там є ціла серія таких дівчаток. Мені всі вони подобаються, всі їх буду вишивати. Ну і чесно признаюсь, зараз це найулюбленіша розробка з всіх наборів, які є у Улянки. Це ось цей медова крамничка, так, оцей набір. Я, звичайно ж, бачила ці відшиви вживу, тому що я робила ці фото для Улянки. І вона просто неймовірна ця
ця крамничка, так, обов'язково буду вишивати цю красу. Ось така краса у нас тут всередині, так, ниточки такі гарнюні. О, клас, супер, я прям в захваті, буду цю красу вишивати. Так, далі, була ось така краса від Сабінки. Сабінка мені подарувала таку от косметичку власного пошиття, так, це, не знаю, чи можна казати, да, але Сабінка, якщо що, вибачаюсь, я запитаю окремо, так, це в Сабінки будуть новий вид таких виробів, такі от косметички, вони там різних розмірів будуть. Така краса, дуже така ніжна, гарнюній такий виріб, я обожнюю собі нині вироби, я думаю про це зайвий раз навіть не варто говорити. Ось такі чехольчики були ще в подаруночок на рами, чехолів таких забагато ніколи не буває. Далі з мого вішлиста ось такі два набори від Мілхіл. Я, до речі, сиділа, вишивала ось цього котика. От, і сижу, а там на наборі з цим котиком на цьому місці знаходиться цей бурнучок. Я так перевернула. Сабінка тоді ще тільки їхала до нас. Ми раніше трішки приїхали. Кажу, ой, так хочеться цього бурундука. І от відкриваю цю косметичку, і там мене чекає цей бурундучок. Такі білочки, такі осінні атмосферні дизайни. Обов'язково буду їх вишивати. Дуже вони мені сподобалися, ці вироби. Так, далі був ось такий магнітик від Cat Needle Holder. Ось такий магніт у нас з Соняхом. У нас тут 24, це, я так розумію, натяк на День Незалежності, так? Така от марочка гарнюня, дуже гарна. Мені дуже подобаються ці магнітики, в одному з боксів у Сабінки були магніти. Такі я от спробувала, дуже гарні, вони міцні, тому залюбки буду цим магнітиком користуватися. Ну, тут ще були в косметичці такі приємності, як масочка, так? Ось така китичка, обов'язково десь її прилаштую. А тож, ось такими гарними виробами побалувала мене Сабінка. Так, ну а далі давайте тепер дивитися на мої покупочки вже на виставці. Так, і перше, давайте почнемо з таких дрібничок. Це купила два ось таких органайзера. Якщо чесно, от не пам'ятаю, у кого на стенді у дівчаток саме його придбала, але це вироби від Віти, Magic Tweet у неї є сторіночка, вона робила мені скриньку під дракончика, я на початку року вишивала, і мені дуже потрібні такі органайзери, от я на них, бачите, розбирала ці, як їх назвати, боже, ниточки в Мілхілах, і дуже зручно користуватися. Але, наприклад, буває десь більше, ніж 8 кольорів, от 10, так, потрібно. І класно, що тут пронумеровані, тому що, як бачите, тут номерів немає. Ну, тут, як то кажуть, не заплутаєшся, але, ну, звичайно, зручніше, коли є номерочки. Тож, придбала собі два таких органайзера, до речі, дуже такі приємні, гладенькі. Тож, я думаю, буде класно ними користуватися. Далі придбала собі магнітик і гудзики ручної роботи з кераміки. Ось такого котика, це у нас магнітик, давайте відкрию, покажу його. Гудзики не буду відкривати, я думаю, там нема прям на що роздивлятися. Ну так, вони класні, але, думаю, через пакетик буде видно. Але котика хочеться показати, дивіться, які гарнюні. Там було декілька кольорів, котики був такий руденький і біленький. Ну, у мене не рудого, но білого кота немає, і мені не треба, у мене вже троє є, ще й сусідський його підгодовую, як то кажуть, 3,5. Але ось такий сіренький, я не скажу, що він схожий на мого налуньку, да, але мого налуньки хоч є ось такі якісь смужки, так, то він такий сірий, ну, такий, знаєте, оцей звичайний кіт, як я кажу, дворовий. То взяла ось такого котика собі гарнюнього. Так, це в нас, як бачите, майстерня на Мистин, а профіль в Інстаграм – от маячки For Krostich. Я у них раніше собі піни замовляла часто. І ось такі гудзики взяла. Взяла собі одну вівцю, дівчаткам на подарунки взяла. І ось такого півника, віночок такий дуже гарний. І такого собацюньку вирішила взяти.
Там, звичайно, було багато різних ще, але я вирішила зупинитися на ось таких. Знайшла ще подаруночок один, він серед наборчиків сховався. Ось такий наборчик мені Яна подарувала. У мене був вже такий набір, але свій набір я вже пристроїла, а от Яночкин буде в мене, буду його вишивати. Каже, бо думала, що ти її подарувати, не знала, що в тебе є, вирішила взяти ось такого Оленика. Ну, мені дуже подобається серія цих іграшок, вона в мене майже вся є. Чого майже, бо не всі я збираюсь вишивати. У мене, до речі, був набір 21-го року, то що Яна подарувала 20-го року, ну, свій я вже прилаштувала, як кажу. А от Янин буду вишивати. Так, далі, що ще такого з таких малюток? Це ось такий наборчик від Наталії Шаменко. Я нещодавно в когось у відео з дівчаток побачила ось цей набір. І просто я так, ну там, мені здається, обкладинку не показували, просто показали, що вишивали цей набір. Я зробила свій скріншот, я теж почала шукати, чий це набір. І от, так мовити, з'ясувала і їхала на виставку саме за цим, за цією бджілкою, за цим шмеликом. Бджілка, так? Бджілка Ганна. І перше, що я пішла купувати, я до цього стенда підійшла і кажу, дайте мені цю бджолу. І я заради неї їхала на виставку. Ну просто подивіться на оцю милоту, на оці очки, на цей носик. Просто, ну і відшиві дуже гарно виходить. Бачила я оце відео, дівчинка показувала, просто дивіться, який в нас тут органайзер іде, класний, потім можна буде його використовувати. Там оце, ну, ми з дівчатками сиділи, коли вже, ну, після виставки обговорили покупки, розставлялися, подумали, що помилка, що немає першого кольору, являється, він там лежить в моточку, чорний колір, там цілий моток чорного кольору лежить. Тож, ось таку бджілку Ганну я буду вишивати, там ще є в серії бджілки, але мені найбільше ця сподобалась, тож її я вирішила взяти. Просто така мілашка, така ж вона гарнюня. Ой, я не можу, буду обов'язково вишивати цю красуню. Подивіться на неї, будь-будь-будь, така гарна. Так, і друге, за чим я їхала на виставку, що я одразу хотіла придбати, і так і зробила, як кажуть, спочатку за бджілкою побігла, а потім за ось цими трьома схемами. Я надивилася на одному з каналів на відшиви оцих неймовірно гарних біскорню, і в якомусь відео я розповідала, що хочу їх придбати. І буду їхати на виставку саме за ними. Це така от серія біскорню. Ось бачите, вони такою як пірамідкою складаються. Ось така більша. І ось такі от трошки менше і менше. А знаєте, я чомусь думала, що оця повинна менша бути, тому що ця вишивається на 28-му каунті. Ні, не так зараз. Так. Так, ось у нас де тут. Боже, де цей ключ? Де тут написано? Так, де тут от кошель 28-го аккаунта. Оця вишивається на 32-му аккаунті. А оця ось на 36-му. Я думала, що вона найменше, тому вона буде зверху. А як виявляється, ні. Вона хоч на 36-му аккаунті, але вона йде посередині, а найменше ось ця. Ну, загалом. Можна було, мені здається, окремо схеми придбати, окремо пак, а можна схему з паком. В пак тут входять ниточки такі, які спеціалізовані. Ось я бачу, може сатин, перле, може ниточки ручного фарбування, ну і бісер на мистинки. Нитки DMC сюди не входять в комплект. Тож, я взяла, звичайно, всі три схеми, всі з паками. І хочу їх вишивати. Це у нас Вікторія Попович, дизайнер, власниця магазину Мілі Фльор. От, але на виставці вона була саме як дизайнер, не як магазин, так? І ось такі три біскорнюшки буду вишивати. Одразу хотіла придбати льон під них, але в наявності було тільки ось цей льон Едінбург, так? 36-й каунт і кашель. 28-й каунт. Ось до цього дизайну не було
льону. Це у нас Belfast Willow Green. Тож, буду шукати. Мені пропонували на Брітні Лугану замінити, але я вирішила, що ну, втратиться сенс так, оці пірамідки. Тому що ну, тут це ж на 28-му, на 36-му, на 32-му. Якщо це буде також на 28-му, то воно якось ну, буде вже втратиться розміри. Тому я сказала, що ні, давайте тільки два оцих шматка і третій буду десь шукати, потім докупляти. Так, далі, ну, це мені здається останнє, що я придбала на виставці, це два наборчика від Лелі, ще вони вклали ось таку безкоштовну схему. У мене, до речі, є ось така тканина, я все не знала, що на ній вишити, шматочок лежить дуже давно. Треба подивитися по розмірам, бо в мене він невеликий, може якраз от вишию оці яблучка і нарешті за років 5 чи 6, якщо не більше, що в мене ця тканинка, кудись її прилаштую. Ще вони вклали ось таку штучку. Пакетик, ось таке, як його, пугало, так? Чи як його називають? Боже, забула. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Такий чудний, він зараз втикну його в вазон з квітами і буде мене радувати. Та, мабуть, навіть і круглий рік не буду його прибирати, таку от мілашечку нам поклали. І не змогла вибрати, який дизайн, обидва дуже класні. Дуже класна комплектація в наборах, тому що тут вже йде рівномірка, не треба нічого заміняти, бери та вишивай. Бачите, біленька основа йде вже з оверлоком, що просто великий плюс в карму виробнику. Ось такі органайзери дуже зручні. І дивіться, який жмуточок, ниточок. Такі, знаєте, важкенькі набори, то кажуть, береш в руки, маєш річ. Ось такий сюжет, як на мене вони парні, обидва осінні. І подивіться, які кольори, просто неймовірні. Ось тут у нас іде така рівномірка такого сіровато-блакитного кольору. І ось такі неймовірно жовто-блакитні кольори. Ну, просто краса неймовірна. Тож, буду обов'язково вишивати цю красу. Подивіться, які ж вони гарнюні. Давайте поближче порозглядаємо. Клас. Просто такий неймовірний пейзаж. Тут які листочки жовтенькі. Гарнюні. Так, і далі небагато залишилось. Взяла ще на стенді у Наталі Лужанської ось такий наборчик для вишивки, такої обкладинки для ID-карти. Бо в мене така, знаєте, якась фабрична стандартна обкладинка, вона вже затягалася. Як то кажуть, ось і розвалиться, то треба щось на заміну. Я думаю, а чого б не взяти з вишивкою? Тому взяла ось у Наталі такий наборчик. Тут ще у нас і метелик. Ну, що ще треба? Да? Мені і я метелики обожнюю. Так, і останнє з покупок – це тканинки. Це у нас тканинки від Олени Тимків. Лінен бай Лєна, так. Мені треба тканинка під один дизайн від Джанет Дуглас. Я Ліні показала скрін, вона мені запропонувала ось таку тканинку. Але я трішки засумнівалась, тому що ну, на скріні там більш такі жовті, якісь солом'яні відтінки тієї тканини. От, а тут вона така більш зелененька. І мені схотіла щось, ну, в більш теплі відтінки, то Лена ще ось такі запропонувала. Я стояла, стояла, думала, думала. Я, в общем, кажу, ой, щось не хочу вибирати. Беру всі. Це у нас 36-й Едінбург. Прийдуть ниточки, прийде схема. Розкладу все і буду обирати, на чому вишивати. Цей шматочок такий поменше, може його і не вистачити на той дизайн, ну, треба дивитися, не знаю. Ну, а ці великі такі відрізи, тож їх, я думаю, повинно точно вистачити. Ну, вже буду прикладати нитки і тоді вже дивитися. Тож, ще ось такі тканинки придбала я від Лєни. Так, ну, а далі буду показувати свої покупочки. Але особливо вразливих прошу відійти від екранів, тому що покупок дуже багато.
От. І якщо когось це задіває і хочеться написати якісь неадекватні дивні коментарі з приводу того, що в тебе життя не вистачить все це вишити, не треба рахуватися, які мені залишилось жити. От, думаю, це не дуже добре, тому свої такі дивні думки залиште, будь ласка, при собі. Я ділюсь з вами своєю радістю, гарним настроєм, гарними емоціями. Я завжди намагаюся знімати лише коли я в доброму настрої з позитивом, щоб поділитися цим з вами. Тому якщо я ділюсь позитивом, хочеться отримати це зворотній зв'язок, так? І якщо хочеться понаписати якісь гадості, то закривайте відео і не дивіться. Вибачаю, дівчатка, за таку не дуже приємну нотку, але просто як почнуть писати таке, знаєте, щось неадекватне, я це вважаю, тому я люблю наборчики, люблю їх купувати, і я просто насолоджуюсь тим, що вони в мене є. Так, але цей шматочок хочу почати не з покупки, а з подарунка також. Ось такий наборчик я отримала в подарунок від Натусі Курськової. Вона приїжджала в Дніпро, ми з дівчатками зустрічались, і от вона вирішила подарувати нам всім ось такі наборчики. Було дуже-дуже приємно, тож дякую тобі, Натусі, якщо будеш дивитися це відео. Дуже цікавий набір, мені буде дуже цікавенько повишивати ось ці шовчики в формі трояндочок чи квіточок. Не вишивала такого, тож дуже цікаво, але і трішки лячно. Але я думаю, у Наталі там, у Лужанської, так, у Наталі, в неї там 100% буде якась інструкція дуже зрозуміла, і тому я не переймаю, що в мене там щось не вийде. Ось такі гарні ниточки, тут у нас і бісерочок, бачите, є, вже рівномірка також в комплекті, що не може не радувати, тож ось такий набір в мене з'явився. Так, і почнемо, мабуть, з маленьких наборчиків, так? Ну, а маленькі наборчики – це в нас, звичайно ж, Meal Hill. Тож, отаку кубку краси я вам тут буду показувати. Переважно це, як бачите, такі якісь осінні дизайни. Я вам показувала в попередньому відео, що я один набірчик вийшла, один почала з осінніх. Це також були покупки. І от ще трошечки таких от наборів. Так, із цієї серії гарбузиків, там їх, як бачите, в серії цілих 6. Ну, це такий як смайлик-колобок, смайлик-колобок. Я так зрозуміла, що він нікому не подобається. Ну, а ось ці дівчатка, звичайно, всю серію купують. Але мені подобається з серії лише ось ці два, тож я вирішила, що я візьму тільки два, і більше мені і не треба. Мене, до речі, дуже здивував ось цей гарбузик, тому що я думала, що тут буде чорний і помаранчевий бісер. Але, як бачите, тут не чорний бісер, не знаю, як показати. Він такий от, ну, як веселковий, як бензинове напилення в ньому, він зовсім не чорний. От, і ось цей гарбузик. Гарбузик з листочками, так? І я така думала, знаєте, візьму в пару ось цей місяць до ось цього гарбузика. Вони мені здавались як, ну, таким як парними, так, але ні, от тут якраз іде чорний бісер в комплекті, і я думаю, як вишиті будуть, вони взагалі не будуть схожі один з одним. Тому, ну, такий от, наче парний, но не парний. Ну, але заодно він мені дуже подобається, ось такий от місяць. Так, ось ці два гарбузика. Далі, ось такий, мені здається, це не такий давній набір, 23-го року. Такий от гарбузик також з квіточками, така от осіння композиція. Ну, я думаю, вишити буде дуже гарненький, маленький. Просто, ми, знаєте, такі, захопила ця осіння атмосфера, захотіла чогось осіннього. А далі вирішила взяти двох оцих метеликів. Я хочу всіх метеликів, ну, поки що взяла ці, потім іще, може, візьму два. Там їх чотири. Взяла перші ті, які мені найбільше подобаються, ось цей помаранчевий і блакитний, бачила його вічі, в мене подружка вшивала, боже, дівчатка, це щось неймовірне. Оця обкладинка, взагалі там нічого гарного немає, да, як дивишся, але вишитий він просто неймовірний. Ну і оця вівцюня. Мене подружка Настюша вишила цю вівцюню, вона вишила її на тканині, хоче там чи в пінкіп, чи що оформлювати. Принесла, показала, відшив, і просто мені ж так же ж треба, все, кажу, піду купляти, дивлюсь, а інде немає, і вона мені каже, там вона знята з виробництва, вона сама десь там купляла дуже давно, як то кажуть, і за дорого.
Я вже розстроїлась, і тут буквально не пройшло пару днів, з'являється у нас в Україні на одному з сайтів ось ця вівцюня. То я нагребла і собі, і подружкам. Потім замовила, тепер ми всі з вівцюнями такими. Боже, я не можу, така вона мілошка. Так би і затіскала її. Так, це ось такі маленькі наборчики. А так, далі також Мілхіл, але ось цей один побільше. Може, хто з моїх постійних глядачів дивився відео про Мілхіл. Я знімала про всі набори Мілхіл, що в мене є, і там показувала серію з ось цими сантами. У мене зібрані всі санти від Gymshore, які мені подобаються. А не то, що які подобаються, всі, мабуть, да? І прямо з відео я з'ясувала, що в мене немає цього санта. Не знаю, як його пропустила. Я думала, що він в мене всі є. Потім почала дивитися, і виявляється, в мене цього нема. Ну, от дозамовила, щоб вже вся колекція була. Ось такі гарнюні санта з віночком. Тож треба продовжувати вишивати цю серію. Дуже вони гарні. Ще хочу і сніговиків позамовляти. Все хочу. Я хочу все. Я не знаю, що з цим робити. Я хочу все і одразу. Так, далі, ну, як же ж без цього віночка? Я вишила вже віночок з гортензіями, вишила віночок з хризантемами осінній. Тепер треба мені оцей же ж віночок, і мені не вистачає зимового віночка з кардиналами. Не знаю, поки що ніде його немає, може підбором буду шити, якщо не знайдеться. Тож, з'явились продажу ось ці набори на eBay були. Потім до нас їх завезли, і набагато дешевше, ніж я на eBay купила. Ну, вже нічого. Вже є, як є. Ну, загалом, ось, тут бісерочка багато. Тут вже оцей новий гудзик, де він там є. Ось такий от кленовий листочок червоний, так. А тут от повинен бути отакий дубовий і помаранчевий. Нічого, я пришию такий нормальний. Яка там різниця, який там той листочок. Я думаю, цей може навіть по кольору і по формі буде гарніше, він буде більш на ці квіточки схожий. Тож взяла такий віночок і взяла також, на мій погляд, це якийсь осінній дизайн, хоча можна і посперечатися, може це бути і літній. Хоча, бачите, отим серія осінній, так? Ну, осінній та осінній. А тут ще ось такий гудзик, така собацюня, але, ну, малював хтось п'яний. Однозначно, подивіться, як тут розмальований гудзик, які лапки в нього, так? Хвостик видно, щось тут. Ні хвостика, ні лапок. Якесь безобразіє. Ну, вже який є, такий є. Цікаво, які вже будуть вкладати новий гудзик. Може, там якийсь більш адекватний, то може потім. Не знаю, що потім. Ну, взяла ось такий набір, мені він сподобався. Так, далі ось такий набір від Dimensions. Дуже давно я його хотіла, але він доволі рідкісний. Я от в продажу, мені здається, його і не зустрічала, але мені дуже хотілося. Я вже, знаєте, грішним ділом, як то кажуть, подумала класік дизайн купити. Але я проти цієї фірми категорично, особливо після того, як вони під своєю маркою почали випускати русняві набори, дизайни, які були Овін, Аліса, РТО і тому подібне. І вони тепер штампують і випускають під своєю маркою. Аж я не буду казати ж на 100%, що я впевнена, але Classic Design – це марка нашого одного з магазинів. От, я ж не буду казати, що я не впевнена всьому на 100%, але ходять такі чутки, так би мовити. І от випускають вони тепер русняві набори. Ну, як то кажуть, Бог їм суддя. Кому війна, кому мати рідна, кому в кого близькі гинуть, вмирають просто невинні люди, діти, а люди ось роблять собі бізнес на цьому, на крові. Ну, хай то залишається на їхній совісті. А тому, якщо ви думали купляти щось від Classic Design, я б вам не радила цього робити. Ну, а там вже дивіться самі, як ви вважаєте за потрібним. Тому я відмовилася від тої ідеї і думаю, ну, якщо вже не знайду, буду вишивати підбором. Тут не ток, як бачите, 2-3 пасми і все. А ось трапився мені набір, він відкритий, тут тканинка оброблена
Ну, я, скоріше за все, буду тканину цю заміняти, бо тут багато не зашито, буду на рівномірці вишивати. От, тож, бачите, і небо не зашивається, і водичка, так. Але я дуже рада, що мені вдалося знайти оригінальний набір. Буду обов'язково вишивати. Він мені дуже сподобався, бачила відшиви, він просто неймовірний. Ну і звичайно ж, я не могла оминути перевипуск, який стався у нас, який привезли. От, тому що ціни дуже привабливі, набагато нижчі, ніж стандартні набори, які випускаються, які не з перевипуска, так, а просто які от на виробництві зараз стоять. Тому, ну, якщо навіть я й не думала їх купувати, я вирішила, що треба взяти, бо потім буде так, як от в мене, наприклад, з поштарем, з листоношею, так, від Dimensions, він був в перевипуску, тоді він мені не був потрібен, але я побачила на каналі у Людмили Веснідл, дуже гарний відшив, ще Люда його так гарно показала, просто неймовірний. І, ну, мені ж тепер треба той набір, а він тепер мало того, що коштує, як крило літака, так ще піди його знайди. Ну, і я вирішила, треба взяти набори, поки їх можна взяти, ну, відверто, по низьким цінам, так, і навіть якщо мені потім не захочеться його вишивати, в мене є магазин, і я зможу в будь-який момент там продати цей набір. Тим паче набори я свій не відкриваю, гарненько вони в мене зберігаються, тому ось так з цим Сантою, так. А ще, до речі, мені дуже подобається набір, також він був колись перевипуску, там таке крісло стоїть, і на ньому ведмедики сидять, і там ялинка з подарунком. Боже, мені тепер так хочеться той набір, а його ніде немає. Ну, якщо є, то, знаєте, по 50 доларів, ну, за 50 доларів я не хочу купувати. От, і ось так же саме цей, думаю, візьму. От, може, зараз, не, ну, просто, знаєте, ця дитяча тематика поки що це трошки не моє, але, ну, все попереду, так, і, як ми знаємо, коли, ну, жінки, дівчата стають мамами, так, тоді, відповідно, і тяне на такі от дизайни. Тому я думаю наперед, на майбутнє, і думаю, сподобається мені потім цей дизайн, і пошукай його, де хочеш. Багато в нас тут ниточок, як бачите. Та й дизайн дуже гарний, дуже милий, якщо казати відверто. Так, далі ось так же саме цей будиночок, але я його хочу вишивати просто ось цей пінкіп. Я не хочу вишивати цю рамку, вона мені не подобається. Але, знаєте, я почула дуже крутецьку ідею на каналі у Галі Нічної вишивальниці. Галя також збирається вишивати цей дизайн, вона хоче вишити також ось цей, як пінкіп оформити. Ось це вишити на рівномірці чорній, лише вишивати, наприклад, ось ці куточки, щоб чорним не зашивати. І потім також зробити як пінкіп, і зробити так бутерброд такий, і буде сюди шнурочок, відповідно, пришити золотий якийсь гарний, не робити корнінг, а шнурочок вже, ну, стандартний, фабричний якийсь. Просто розкішна ідея, не знаю, Галі таке прийшло в голову, дуже крутецька. Ну, знаєте, мені дуже сподобалася ідея, ну, я думаю, я ж не буду як муха-повторюха. Галя сказала, а я тут вже побігла робити. От, тому, ну, а загалом до цього, до цієї Галіної ідеї, я давно хотіла вишити його просто так овалом. Мені не дуже ця рамка подобається, тому в мене буде просто ось так от в овальчику. Так, і далі в нас ось такий букетик з піонами. Мені не дуже подобається, що він ось тут такий от обрізаний, так? Тому в моєму варіанті, коли я буду відшивати, це буде повноцінна картина. Буде і тут піон домальований, і тут, і з цього боку. І фон тут буде домальований з цих боків, і знизу щось буде домальоване. Тому, звичайно, я, коли буду це вишивати, я буду тут трішки перероблювати. Але дизайн також дуже класний, знаю, багато дівчат його хотіли, от, і чекали, коли буде на нього перевипуск. Я не скажу, що я прям дуже сильно чекала, да, там ганяла за цим набором, але вирішила взяти на майбутнє. Тож, ось такі три маленьких наборчика я придбала, там, по-моєму, з перевипуска ще є котики. А, до речі, перевипуску котики, зараз їх можна придбати за 300 гривень, а я в минулому році купила його за 1100, пам'ятаю. Ото мене жаба давить. Ну, що вже зробиш? Вже є, вже його нічого не зміниш. Так, далі, що я купила ще? Так, так, так. Це вже на eBay купувала, для магазину купляла буклети.
І серед них був ось такий Санта. А ще мені не завадило знайти такий самий буклет, але Санта там в іншу сторону стоїть такому в синьому вбранні. В наборах ці дизайни дико дорогі просто. Ну, ось є варіант вишити по буклету. Тут у нас, звичайно ж, ключик в DMC і Ванкорі. І отака от просто чудовезна схема. Тож, залишила собі ось такого красення. У мене є чобітовсю з таким янголом. І ось буду вишивати ще оцього Санту. Боже, який він гарний, я не можу. Красота! Так, далі я останнім часом помішалася на наборах, де я бачу на перстянку. Хто може підписаний на мій інстаграм, там бачу, я викладала фотографії влітку чи навесні. У мене в цьому році такі гарні були наперстянки, просто неймовірні. Вони, ой, ну такі ж гарні, ну словами просто не описати. І от трапився мені цей набір на eBay також, це в нас Вервако. Ось така в нас тут кольорова гамма. Тут Аїда, ну я буду вишивати, звичайно, на рівномірці якісь. Мені ще дуже сподобався з цієї серії ось з мальвами набір. Ну, спільниками також гарний, але, ну, спільниками, мабуть, більше ось сюди парний до цього, так? Це трішки іншої форми. Але, ну, ось ці мені не дуже подобаються, але ось з мальвами також ще б. Бо і мальви в мене в цьому році також дуже гарні були. От навесні в мене були дуже гарні квіти, а от влітку від цієї спеки все просто погоріло. Але ось така краса. Ще подивіться, зверніть увагу, жодного стібочка бекстічу нема. А як гарно, так? Тому хочу, мабуть, на наступний рік його вишити. Так, далі покажу дві схемки. Так, у нас ось така схемка від Janet Douglas Design. Це в мене схемка із залишки. У мене подружка Настюша вишивала цю красу, і я потім в неї купила, ну, купила цю схемку з залишками, так? Але тут залишки від двох наборів, тому я впевнена, що мені вистачить. Настя собі колись залишки купувала, потім боялася, що їй не вистачить, купила новий пак. І виходить, отут, якщо взяти, то тут цілий пак, так? Єдине, чого не вистачатиме, це ось цього от шарміка. Але я думаю, може щось пришити можна придумати, або взагалі і без нього, думаю, буде нормально. Дуже гарна робота, Настя приносила, показувала готову, така вона ніжна, тендітна, цікава, там багато різноманітних шовчиків. Тож, буду і я таке вишивати. Так, а далі ось таке від Скореню вирішила собі від Just None взяти. Бачила на ютубі, вишивали його, дуже воно гарне виходить, але мені не подобаються ось ці сніжинки, якісь вони дивні, не знаю, на мій погляд, тому їх я пришивати не буду, буду з цього паку використовувати лише бісері, ось ці намистинки для стягнення, і буде в мене без оцих сніжинок. До речі, на ютубі відшив, бачила саме без цих сніжинок, набагато воно гарніше. Тож, ось таку схемку вирішила придбати. Бо захопила мене тема цих біскорню всяких, хочеться мені таке вишивати. Так, далі наборчик із звичайної серії від Dimensions, це ось цей кардинал. Неодноразово бачила вже його відшиви, і ну просто це щось неймовірно виходить, дуже яскраво, плюс те, що на чорному фоні, так, кольори підсвічені, вони такі, знаєте, оцей кардинал, він як наче вогняний, на Фенікса більше схожий, ніж на того кардинала. І тому вирішила, що мені таке потрібен. І от на eBay трапився набір за гарною ціною, так, ще старенька комплектація, то вирішила собі залишити таку красу. Подивіться, який він гарнюній, так? Ой, клас, не можу. Я роздивилася оці нещодавно кардиналів, які на санчатах сидять, ну, також ж від Dimensions, да? І ось цей такий красень просто. Я думаю, буде, звичайно, оце нудота вишивати, дуже невесело, так? Але кардинала буде, мені здається, приємно вишивати, та й багато тут не зашивається. Ну, загалом така краса. Так, і, як то кажуть, на останочок ось такої красива. Я покажу. Так, це у нас тема перевипуску. Ось такий дизайн. Також, якщо чесно, взяла його спочатку тільки тому, що треба брати, бо ціна дуже низька.
Але оце я була ще на виставці Handmade Expo та, і зустрічалась там з Яною, і вона приносила свою відшиту роботу. Дівчата, просто в нож неймовірне. Яке ж воно гарно у відшиві. Отут на обкладинці, як то кажуть, воно і поряд не лежало. Я не знаю, оці фотографії від Dimensions, вони просто антирекламу якусь роблять, але от відшиві вживу просто неймовірно. Воно таке яскраве, таке насичене, таке святкове. І тому я по-новому подивилась на цей дизайн і впевнила, що моє оце вірне рішення було придбати ось цей голд. Він просто неймовірний. Я не знаю, це така краса неймовірна, що не можна було пройти повз. Так, далі. Далі в нас ось такі кріселка. Зараз в мене подружка Світуля його вишиває, виходить. Просто, дівчата, неймовірно. Я оце в неї надивилась і думаю, мені також треба. Одразу, може, і не думала його купувати, але це ж, коли ти бачиш відшив, то одразу змінюється думка про дизайн. Починаєш бачити якісь детальки, роздивлятися, і вже воно тебе не залишає байдужим. Тож тепер в мене і ось така краса. Такий, знаєте, пухленький наборчик. Тут класно 14-та Аїда, тому, я думаю, буде вишиватись доволі швидко. Так, і ось такий дизайн ще. Оце я дуже давно хотіла, мріяла про нього. Але до перевипуска він коштував, дві-дві з половиною тисячі. Ну, це занадто багато для набору, для вишивки, я вважаю. І тому не піднімалась рука в мене його придбати за таку ціну. А так як зараз от його можна за 1000 придбати, то чого б не взяти, да, такий неймовірний дизайн. Також тут у нас 14-та Аїда, як ви можете бачити. Також воно дуже швидко буде вишиватися. Подивіться, які ниточки. А тут все, що я люблю: квіточки, зелень і відсутність людей. Я такий трішки інтроверт. От я полюбляю бути вдома, не скажу прямо на самоті, да, там, що я тут відлюдник якийсь, ні. Але в такій от спокійній обстановці, з квіточками, наодинці з природою. Тож ось таке окрасення ще собі взяла. Далі я хочу додати ті включення, які я знімала для влогу за місяць вересень з покупками, але я їх уже я коли знімаю свої покупки, да, я їх вже розкладаю по місцям, і зараз іти оце їх діставати я не хочу, тим паче шматки відео вже зазняті, тому трошки може буде щось нелогічно, не хронологічно, так, там, наприклад, в тих шматках я розказую, що я б хотіла ще щось перевипуска придбати, але ви вже побачили ось там хвилинку назад, що я з перевипусків придбала. Тому, якщо, може, щось будуть нестиковочки якісь в моїх розповідях, то вибачаюсь заздалегідь. Тож зараз додам ті шматочки. Так, а далі моя улюблена рубрика, улюблене включення – це покупки. Я обожнюю купувати, дівчатка. Я вже перестала з цим боротися, там, скартатися себе за те, що ой, купа наборів лежить, треба їх вишивати, а ти все купуєш і купуєш. Все. Купувати – це окреме хобі, тому, як то кажуть, закриваю для себе цей гештальт, чи як там кажуть, і просто беру та і купую. Так, давайте дивитися, що в мене придбало за останній час, і почнемо з маленьких наборчиків, таких малючків, як каже одна дівчинка в минулому відео. Позаминулому я знімала відео про українських виробників. Тож, якщо вам цікаве таке відео, цікавить вас така тема, переходьте, там багато чого цікавого. І там же я рекомендувала декількох блогерів, яких я нещодавно для себе відкрила. І там є такий канал, як Олюсіні Хрестики. І ось у Олі там є така рубрика, вона вишиває малючків. І мені так подобається це слово «малючки». Але не буду претендувати на це слово, але іноді буде мене проскакувати. Все-таки малючки – це Оліне. Так, ось такий наборчик від Фрузелка в мене придбався. Це, я б сказала, нещодавна новинка. Не то, що прямо там сама-сама свіжа, але не так давно випущена. Я маю на увазі, цього літа воно вийшло, так? Ось такі підвісочки з маячками. Я обожнюю маяки в вишивці, тому не змогла, не встояла, не змогла пройти повз і придбала собі ось цей набір.
Дуже вони гарні. Я ще не вишивала саме такої форми. У мене є наборчики в запасах, там на весняну тематику. У мене з такими зайчиками великодні. І ось вирішила придбати ще і ось такі дизайни. Дуже-дуже гарні, атмосферні. Тож буду за можливості вишивати. А далі в мене придбались два ось таких набору. Це із серії я один вишила. Ось такий дизайн також в минулому відео вам показувала. Ось така краса, подивіться, яка неймовірна. І вирішила придбавати всю серію. А в мене є в запасах ще ось такий набір. І мені не вистачає, виходить, тільки ось цього і рожевого ось цього ще. Немає їх зараз в наявності в магазинах, тож, ну, як з'явиться, буду купувати. У мене так, ну, вишитий це ось цей в мене, і оце є в запасах. А ось цих двох немає, ну, і загалом ще ось ці два. А вони, як знаєте, ця серія якось на три поділяється. Три ось таких, де більшості своїй бісером вишивається, і більш така щільна зашивка. І ось такі, де в основному така розсип бісера і бекстіч. Так, і цей бекстіч вишивається металізованою такою блискучою ниточкою. І плюс подивіться, які кольори льону, так, яскраві. Тут такий от салатовий, дуже гарний, а тут от такий помаранчевий. Ну, і ще не вистачає мені це рожевого, там такий дуже такий яскравий льон. Буду вишивати обов'язково, вирішила придбати, щоб в мене вже було в запасах, бо мені дуже прям сподобалася ця форма, цей виріб. Подивіться, яка краса. Так, це стосовно таких наборчиків від Mill Hill. І вирішила докупити набори з цієї серії гольничок. Мені тепер не вистачає лише ось цієї троянди. Тому якщо хтось продає таку троянду, пишіть мені, залюбки у вас її придбаю. Так, це в мене ось така Дейзі, ромашка, так. До речі, цікаво, як бачите, ось тут синій, як наче такий блакитний льон на прев'ю, а в наборі йде такий зелений. І я... Коли захотіла всю цю серію збирати, якраз я цю ромашку не хотіла. Мені саме не подобалося це поєднання отакого якось брудно-сіро-блакитного, так, з жовтим і червоним. Мені якось здавалося, не дуже гарне поєднання, а от і в поєднанні з зеленим мені подобається. Я привозила під замовлення дівчинці в мій магазинчик такий набір. А я його роздивилась і вирішила, що мені також він потрібен. Тож купила собі. І ось цей от тюльпанчик. Він, мені здається, найрідше зустрічався. І ось мені трапився, я бігом придбала. Хоча тут якийсь, знаєте, він як наче такий яскравий, от на фіолетовий цей наш кладенець. А ось тут, ну, я не бачу такого прям яскравого кольору. Може, це він упаковочки так здається, якщо розібрати, буде більш яскравий. Не знаю, ну якийсь такий він тьмяний в порівнянні з обкладинкою. А то, якщо чесно, ось цей набір, коли я побачила вживу комплектацію, мені прямо от захотілося його вишивати, прямо надихнув він мене. А ось цей в порівнянні з обкладинкою матеріали мене трішки розчарували, вони якісь такі припилені, прямо, подивіться, яскравістю тут і не пахло. Хоча подивіться на обкладинку, які от, ну, насичені кольори повинні були бути. Навіть тут як наче вицвів ще прев'ю, але все одно воно яскравіше, ніж ось ці матеріали. Тож цей тюльпан мене трішки засмутив. Не знаю чому, тому що якщо взяти інші з цієї серії, їх коли на зворот перевертаєш, такий яскравий, насичений, гарний бісер прямо от надихає. А тут щось він такий якийсь ніякий. Я б сказала, от це покупка мене трішки навіть розчарувала, якщо чесно. Так, далі покажу ось такі схемки і з матеріалами. Придбавала лот якийсь для магазину, і там був один із, так би мовити, елементів цього лоту, ось такий набір. Мені дуже він сподобався своїми ниточками. Подивіться, яка краса. Сам дизайн дуже такий простенький, примітивний, але подивіться, які матеріали. Тут є такий от пак. Давайте його хочу перевернути, подивитися. Так. Бачите, тут такий дуже крупний бісер і ось такий листочок. Листочок у нас ось тут внизу пришивається, а бісерочок, я так розумію, в серединках ось цих
таких от соняшників. І, ну, звичайно ж, мене більше ці свої привабили ось ці кольори. Подивіться, який зелений, просто неймовірний, жовтий, фіолетовий. Просто краса. Я думаю, на її я ці, звичайно, вишивати не буду, бо тут у нас відшивна льоні представлена. Пошукаю такий льон або запитаю, щоб мені, якщо не знайду, Настюша пофарбувала під замовлення. Подивимося. От. Але ці кольори, як то кажуть, просто зводять з розуму. Подивіться, які вони осінні, гарні. Неймовірна краса. Тож, подивилась і вирішила цей дизайн залишити собі. Це в нас, я не знаю, що за фірма. Annie Broken Design. Ну, мабуть, так читається, не знаю. Не буду брехати і вигадувати. Так, ну, а далі я ж знімала відео про свої там бажалки, нові бажанки. І я там розказала, що хочу ці всі семплери від Just None, такі самі великі. Ну, і потроху, бачите, збирається в мене ця серія. У мене вже є 3 із 4. В минулому відео я вам один показувала. І от ще 2 докупилися. Трапились по гарним цінам, тому вирішила одразу придбавати, не затягувати, бо Just None він такий, потім коштує як крило літака. Ось такий дизайн, такий літній, гарний, такі от, як полунички. Ну, мені навіть не на полунички, воно схоже, знаєте, на що, як же його називають? На будяки загалом, на ріпяхи, як мене не сказали, вони таким фіолетовим квітнуть. І ну, не таким і рожем, а саме таким більш ліловим фіолетовим. От саме чомусь цю квітку вони мені нагадують. Ну, а загалом, я трішки була розчарована саме паком цього дизайну. Не самим дизайном, так, а от шармом пришивним. Тому що, наприклад, ось в цьому, зараз далі буду показувати, бачите, який шарм пришивний. І в попередньому також такий великий. Ну, ви знаєте, такі унікальні. А тут такий просто манюсінький, та подивіться, який цей метелик, я не знаю, він може сантиметр завширшки, така ж дріботня пришивається ось тут. Ну, не знаю, якось в порівнянні з іншими, так, дуже він такий якось ніякий. Ну, загалом тут пак, бачите, бісер іде, намистинки. Намистинки доволі цікаві, вони такі, знаєте, на крапельку схожі, так іде крапелька, тобто отвір в них ось тут зверху. Не знаю, де воно пришивається, ось тут, мабуть. І ниточка така оця шовкова, ну, от, мабуть, ця рамочка тут вишивається. А тут у нас, як бачите, є і DMC ключик, і в шовку. Цікавий, яскравий такий дизайн, мені дуже-дуже сподобався. Ну і ось ця краса. Катюша Crossstitch Magic його почала вшивати. Привіт тобі, Катюш, якщо дивишся. І от я в неї подивилася на шматочку, вона там десь тут вишивала, така краса виходить, чи тут, ну, загалом, зверху вона десь почала з якогось кута, і я така роздивилася, і думаю, і мені терміново потрібно. І ось тут, бачите, якраз тут такий гарний шармик, ось така як рамочка йде, бісерочок також, ну, тут не дуже його видно, бо закритий наліпкою, але, ну, такий непересічний шарм, так. Мені ще дуже подобається ось ця рамочка така, вона фактурна, класна, вівсяці, не знаю, більше на зебри якихось похожі. От, тут у нас і олень, і зайчики петітом вишиваються, і ось і песики є. Цікавий такий семплер, тож не вистачає мені одного, і ну, буду шукати. Сподіваюсь, найближчому майбутньому знайду. Тут також, бачите, ключик у нас і DMC представлений, що дуже класно. Якщо не хочеш шовку вишивати, бери DMC, буде тобі щастя. Тож, ось таким 2 семплером поповнились мої запаси. Так, далі хочу показати вам схему з матеріалами також. Моя перша схемка від Nori Corbett. Я взагалі вирішила її купувати собі. Ось таку красуню я вибрала. Мені на день народження в цьому році Настюша, привіт, Настюш, якщо дивишся, подарувала мені ось таку неймовірно гарну тканину. Подивіться, яка краса. Просто такі переходи кольору. І я ж така думаю, так, щоб його таке цікаве вишити на цій тканині, думаю, треба якесь таке щось блискуче з бісерочком. І почала передивлятися схемки від Nori Corbett. Мені здалося, що от в неї знайдеться щось цікаве. І звернула я увагу, мені здалося, на ось цьому кольорі основи буде дуже і дуже гарно виглядати саме ось ця дівчинка. Тож я
замовила її собі. Звичайно ж, одразу замовила комплектацію. Це ось такий пак з бісерочком. У нас, бачите, одна магніфіка йде, такий чудовий бісерок. І два ось таких. Один звичайний і один ось такий от крупний бісер. Замовила також по ключу крейник, який йшов у нас. Це ось такий, ну, до цього бісерочка, да, дуже схожий. І ось такий різноманітний, такий хамелеончик. Так, ось такий. Це в нас четвірочки, обидва кольори ось такі. Ну і, звичайно ж, ниточка ручного фарбування також за ключем іде. Подивіться, які гарні переходи шовкова. Я не знаю, де вона буде використовуватись, цікаво. Так, давайте подивимось. Так, навіть не можу і уявити, де воно використовується. Ну, я сподіваюся, не ось в цих смужечках, сподіваюся, десь отут в спідниці. Його буде дуже обідненько, якщо тільки ось тут вона буде використовуватися. Але так, знаєте, поправді не дуже то й видно, де вона використовується. Ну, загалом, буду потім уже роздивлятися, коли буду вишивати. Але ось така тканинка просто, знаєте, і зрали цю тканинку, замовила цю схемку. І дуже рада, бо ну, хочеться щось від Норекорби спробувати, але все, як ви знаєте, нагоди не було. Але ось тепер з'явилася в мене перша схемка. У мене є одна схемка саме від Мірабілі, і оце тепер одна від Норекорби. Так, і на солоденька залишилось два наборчика від компанії Dimensions. Набори з перевипуска, тому думаю, зараз я взагалі нікого ними не здивую. Але набори дуже-дуже гарні. А якщо чесно, я вже якось навіть і не сподівалася, що вони в мене будуть, тому що останнім часом дуже дороговартісні ці набори були, і якось, знаєте, по 2500 платити за набір, ну, в мене рука не піднімається, і тому я така думаю, ладно, якщо десь задешево трапиться, придбаю, а так, ну, не буде, то й не буде, так. Але наборчики дуже гарні, яскраві, і я їх доволі сильно хотіла. А перший набір – це ось такий от красень. Подивіться на цю неймовірну палітру, так. Ось ці ниточки, просто суцільне задоволення, де ними буде вишивати. У нас тут прям веселка. А цей набір нещодавно розпочала Сабінка вишивати, показувала мені фрагменти. І просто, ну, як же ж гарно воно виходить. Так насичено, так яскраво, так життєрадісно, що от просто неможливо в нього не закохатися. Тим паче тут ще й 16-та Аїда в нас, тобто буде вишиватися доволі просто і швидко. І основа світла, тому що я комусь дівчаток показувала цей набір і кажуть, о, я думала, що він на чорній основі. Ні, основа тут у нас така от, бачите, сіренька, тож, я думаю, буде вишиватися доволі приємно. Ну, подивіться на цю пташиночку таку гарнюню, і метелики, і троянди тут, і ось ці ось квіточки дуже гарні, і маки у нас тут. Ну, загалом, все, що я люблю, обожнюю метелики вишивці, обожнюю квіти і обожнюю такі от яскраві дизайни. Тож, була дуже рада, коли побачила, що перевипуск до нас приїхав в Україну, і тепер можна за нормальними цінами, ну як за нормальними, на теперішній час за нормальними придбати ці гарні дизайни. І інший набір – це ось ці іриси і лебеді. Нещодавно цей набір вишила Віола, показувала на своєму каналі. І от саме в неї я роздивилася його. Взагалом він мені здавався занадто яскравий, перенасичений. І не то, щоб я, знаєте, прям от дуже його раніше хотіла. Але саме після її відшиву, коли я роздивилася цю його красу, я прям надихнулася. Але ж кажу, він такий дороговартісний був, і я така, ні. Колись, може, в майбутньому, так. Але от трапився, і я дуже щаслива, що він тепер в мене також є. Також тут дуже така приємна світла основа, 16-го каунту буде приємно вишиватись. І подивіться, які ниточки, обидва набори дуже яскраві. Ну, ці трішки, мені здається, більш така світла кольорова гама, тут більш темніші, але загалом кольори такі от, ну, доволі схожі, так. Тож два таких красення в мене з'явилося. Я просто не можу передати вам свою радість. Загалом в цьому перевипуску дуже багато було гарних дизайнів, і ну, поки що я зупинилась на цих двох, але може ще якісь придбаю, там деякі мініки мені подобаються, то я ще подумаю, може ще їх візьму.
Але ну, а з голодів, мені здається, там деякі ті, що в мене вже є, перевипустили. А деякі, наприклад, от душа троянди, так, ну, якось я не дуже полюбляю вишивці людей, то якось це мимо мене проходить. А там от ще є такий круглий дизайн з мати і з малюком, так, ну, також ця тема поки що мимо мене, але дизайн дуже гарний, і я, ну, знаю, багато дівчаток про нього мріяли. А потім це чаювання з дівчатками є також, це не моя тематика. Тож, от думаю ще над деякими мініками, а там подивимося. Може, ще щось захочеться, я не знаю, в мене таке, знаєте, сьогодні одне хочеться, завтра інше. Тож, отака краса в мене є. Ой, Боже, подивіться, які вони гарні, дівчатка. Оце просто треба на заставку цього відео поставити. Зроблю собі фото, і буде така в мене заставка. Так, я ж сподіваюся, я вас не налякала своєю купою покупок. Пишіть мені, який наборчик вам сподобався, можливо, щось побачили вперше, можливо, на щось надихнулись, можливо, щось так сподобалось, що зараз побіжите собі таке також купувати. Так, я щось так все вам показала, що, мабуть, в наступному, в цьому місяці не буде що і показати з покупочок. Ну, нічого. Я думаю, то не найстрашніше. Що ж, на цьому я відео своє буду завершувати. Якщо вам сподобалось, поставте йому вподобайку. Мені буде дуже-дуже приємно. Чекаю на ваші коментарі. Завжди залюбки з вами спілкуюсь. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь. І буду чекати на вас всіх в моїх наступних відео. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Будьте в безпеці. Всім па-па!